Розпочати розмову хочеться із певної загрози із півночі, тому що знову почали говорити про Білорусь. Вже трохи більше інформації з'явилося з цього приводу. В першу чергу говорять про 6 батальйонно-тактичних груп на території Білоруської Республіки, що вони там знаходяться і, ймовірно, можуть нести якусь загрозу. Також момент в тому, що Білорусь перекидує техніку свою, танки Т-72, в сторону Російської Федерації. І третій момент – це підірвані мости, як жаліються їхні прикордонники, та заміновані усі дороги. Станом на зараз, як ви оцінюєте ймовірність якоїсь загрози ймовірного сухопутного наступу з півночі нашої держави? Та насправді ніяк, тому що насправді цієї загрози немає. Ну тому що, ну, з однієї сторони, справді ж, як то ми всі дружно зауважили, що всього 6 батальйонно-тактичних груп. Ну тобто цей наряд сил по суті незмінний. Навіть там було 7, досі було 7 батальйонно-тактичних груп, тепер 6. Ну от скільки там, якщо навіть там робити певну фору білорусам, 6 батальйонно-тактичних груп, ну вони нашкребуть порядка 5-6 тисяч осіб. Ну для наступу, м'яко кажучи, маловато, ну знову ж таки, 5-6 тисяч осіб підуть по підірваним мостам і замінованим нашим дорогам. Ну таке. Ну ж таки, якщо зважити на те, вчора показував відео, що росіян, білоруси для росіян зняли ротний комплект своїх старих Т-72 і везли через Оршу. Ну, знаєте, перед наступом, здається, своїми тими сателітами чи союзниками танками не діляться, їх зберігають, тому що, ну, треба певний комплект, м'яко кажуть, для підстраховки. У Білорусі є просто дуже гарна функція. Вона своїми інформаційними вкидами демонструє якусь загрозу, сковує наші війська, які могли би, знаєте, там або посилювати оборону, або розвивати наступ. І, на жаль, їм це все вдається, як і останні півроку війни, так і зараз. Вони просто імітують загрозу, але реальної якоїсь загрози від них, в тому числі сухопутного наступу зі сторони Києва, поки що немає. Пане Іване, мусимо ще раз наголосити на тому, що були прильоти по Києву, і також повідомляється, що запуски ракет, ніби є інформація, що у 8:44 повторні запуски ракет Х-101 із Ту-95МС з району Астрахані. Тому вкотре закликаємо попрямувати до безпечних укриттів абсолютно усіх. Пане Іване, щодо Харківської області, хотіла з вами поговорити. Ми розуміємо, що от частина Харківської області вже звільнена, вже майже усі території від окупантів, за винятком північних, по той бік річки Оскіл. Які там виникають конкретно проблеми? І на вашу думку, за вашу інформацію, наскільки загарбники там закріплилися і наскільки вони там можуть тримати оборону? Ну, проблема зараз полягає в тому, що, знаєте, там ще залишилась, скажімо так, кадрові частини армії РФ, які вміють опиратися, які вміють контратакувати. Відповідно, таким чином вони, знаєте, якимись локальними контратаками можуть затримувати просування наших військ. Але не більше, тому що, якщо дивитися там так уважніше, виходить, що центр їхньої оборони, то плацдарма по Осколу, це Сватове. Генштаб в своєму ранковому зведенні вже відзначив, що в районі Сватового росіяни підірвали свій же там автомобільний місто, свій залізничний, грубо кажучи, що росіяни таким чином підкреслюють, що більше займатися логістикою в цьому районі вони не збираються. Відповідно, вони будуть тягнути ще певний якийсь там час, намагатися запотримувати просування наших військ, але про те, що це в них буде там надовго і що вони зможуть надовго просунути, затримати просування наших військ, це нереалістична перспектива, і найближчий час ми все-таки вже почуємо те, що Харківська область повністю звільнена від російських окупантів. Пане Іване, також хотілося б із вами поговорити детальніше про кожну ділянку фронту, так би мовити, окремо, так? І надалі все дедалі менше кілометрів залишається до Сватового, якщо ми так на карту подивимося, там фактично кілометрів 15, якщо не помиляюся. І місто є таким можливим стратегічним об'єктом для постачання росіян в першу чергу. Чи вважаєте ви, що вони до останнього ось намагатимуться обороняти місто, та чи допускаєте все-таки так тактичне відступлення, як вони це називають? Ну, знаєте, от якраз в районі Сватового більш ймовірно чекати цю їхню тактичну перегрупіровку відступлення, аніж в районі Кремінові, тому що, ну, давайте ж співставимо різницю. От біля Сватового вони вже підривають мости, ну, залізничний, автомобільний, щоб затримати наше просування, очевидно, з розрахунку на те, що скоро їм ці мости не знадобляться, щоб возити
знарядити, займатися логістикою. Район Кремінної, за деякими даними, росіяни зараз підтягують порядка 10 батальйонів тактичних груп, ну і там разом з усіма там тиловими підрозділами, підрозділами забезпечення може йти мова на там навіть порядка 20 тисяч угрупування. Тобто, навіть якщо взяти, що це половина там будуть чмобіки, ну, з того підкріплення, які росіяни перекидають район Кремінної, ну, все-таки це там операція буде складною. Тому от така от ситуація, що відносно Сватового дуже доречно скоро чекати перегрупування, от за Креміну будуть доволі важкі бої. Пане Іване, і щодо Бахмутського напрямку, там пекло. За останніми повідомленнями, значно окупанти посилили свої обстріли, і ворог вкотре намагаються просуватися в бік міста. Чому таке загострення відбувається саме на цій ділянці фронту, і чому саме наразі Бахмут, по суті, є однією з найзапекліших місць для ведення бою? Ну, поки лишається ситуація виглядає так, що росіяни там зберігають по інерції певну якусь ініціативу. Тобто, що це одна з небагатьох ділянок фронту, де вони ще здатні наступати, психологічно здатні наступати. Знову ж таки, поки що нам не вдалося, виходить, вирівняти лінію фронту так, щоб росіяни не могли загрожувати Бахмуту. От поки є ця можливість там, знаєте, давити на наші бойові порядки, от вони цим користаються. На наше щастя, нам плюс грає те, що все-таки якесь там кадрове ядро російської армії вимите, і психологічно вони трохи просіли, тому в буквальному сенсі зараз вони там йдуть, знаєте, в атаку із останніх сил. Тому якраз так в них і грає, що з однієї сторони, як там, деморалізоване гарматне м'ясо, з іншої сторони, вони справді починають посилювати обстріли наших позицій. Прогнозувати і зараз говорити про те, що там все залізно не залізно ми все втримаємо, залізно втримаємо Бахмут і відкинемо росіян, поки що зарано, ну але і стверджувати про те, що росіяни можуть там досягнути успіху, теж поки не доводиться. Вибачте, наразі